творчим привітанням розпочали науково-практичний семінар «Терпсихора срібної землі». Захід провели з нагоди 95-річчя, з нагоди дня народження Клари Балог у Академії культури і мистецтв. Ми пишаємося, що Клара Федорівна за собою залишилася такий спадок, яким ми можемо пишатися і передавати нашим молодим поколінням. Сьогоднішня конференція складається з практичної частини, з теоретичної. Спочатку в першій частині буде дослідження творчості Клари Федорівни, а друга – це практична частина, показ творів, які в нас залишилися від Клари Федорівни. Для становлення Закарпатської професійної хореографічної школи пані Клара була людина-легенда, яка виховала кілька поколінь талановитої молоді. З 1959 року працювала балетмайстером Закарпатського народного хору. Поставила для рідного колективу понад 50 номерів. Всі вони збереглися у Золотому фонді хору. Це і великі постановки, хореографічні твори, це і твори малих форм. І багато дуже творів Клара Федорівна ставила в основному на закарпатському національному такому етнічному матеріалі. Це Клара Федорівна поставила твори в нашому колективі з усіх регіонів Закарпаття, з кожного району. І крім того, вона має танці етнічних культур, які проживають у нас там в Закарпатті. Солістка Закарпатського народного хору Анна Кохан особисто працювала з балетмайстеркою. Каже, деякі її твори – справжні шедеври. Це хореограф, балетмейстер з великої літери, яка внесла дуже великий вклад в хореографію всієї України. Як вона була справжнім професіоналом своєї справи. Вона в кожному своєму русі, в кожному подивку, в кожному жесті вона видавала любов до свого рідного краю. В кожному її танці видно, як вона ставилася скептично до всього, що має, наскільки все має бути точно в постановці. Танці Клари Балог і нині живуть у виконанні студентів Академії культури і мистецтв. Вивчають її творчість і наслідують. Це захід з нагоди ювілею балетмайстерки теж показали не один її номер. Ми покажемо в системі фахових дисциплін, зокрема таких як зразки хореографічного мистецтва, український народно-сценічний танець, де самі найвідоміші хореографічні твори Клари Федорівни Балог, як їх можна використовувати в системі урока біля опори. Сьогодні ми презентуємо такі постановки Клари Федорівни, як Раковецький кручений буде використаний, буде Бойківські забави. Учасники заходу вкотре згадали творчість пані Клари, обговорили особливості інтерпретації танцювальної лексики у професійному хореографічному мистецтві Закарпаття. Переконані, творчий спадок, який залишила балетмайстерка, житиме вічно.